привіт. Нещодавно заходив в книжковий магазин «Є», і там бачу книжку, наш формат випустив чергову Гернандо де Сото «Загадку капіталу». Чому капіталізм перемагає на Заході, а терпить поразку всьому іншому світі. І в мене з цією книжкою доволі така тривалий вже взаємовідносини, я до неї кілька разів повертався, і от на тлі того, що там як, за професію вимушений там писати там, про наших реформаторів, про реформи, про плани того, як там хочуть все в Україні переналаштувати і зробити її чудовою, прекрасною, перемогти корупцію. І от читаю черговий раз, переглядаю книжку «Де Сото». У мене от була така, спочатку російською я читав ще в 2005 році після перемоги першого Майдану. Вона така з перемогою з передмовою Михайла Ходорковського. Там ще там розповідає, що ця книжка дуже важлива для того, щоб ще в Росії вони хотіли зробити там реформи, навести порядок, лад дати цій всій чудовій країні, дуже великій. Але в них не вийшло. Михайло Ходорковський тоді в ті часи відправився в місця не настільки віддалені, до тюрми. І вже от в 2009 році Ніка Центр видавав українською теж Гернандо де Сото цю книжку. Ну і зараз наш формат зробив подарунок нашим реформаторам прекрасним, щоб вони вже почитали ще один переклад. Це вже таке дуже ґрунтовна штука, яка була б дуже корисна для того, щоб розібратися все-таки з тим, яким чином проводити ті реформи в Україні. Ну, от штука в тому, що воно, звісно, так виглядає, що той якийсь перуанський економіст, дослідник може розказати про те, яким чином реформи треба робити в Україні. Ну, а справа в тому, що коли ти починаєш читати, якщо принаймні вникнути, якщо дати собі труд почитати цю книжку, то виникає таке враження, що між Перу, Чилі, Бразилією, Єгиптом, ну і колишніми пострадянськими країнами, в тому числі Україною і Росією, набагато більше спільного, ніж відмінного, особливо в сфері роботи системи права власності. І головна відмінність від того, що роблять оці капіталістичні країни, там реально, де існує правова держава, де існує нормально забезпечені права власності, зокрема, це Західна Європа, Сполучені Штати Америки, Японія, і вони за рахунок цього розвиваються, це от саме нормально система забезпечення і гарантування прав власності. Що власність, яка є в громадян Сполучених Штатів, вона нормально описана, занесена в кадастрові книги і захищена. Вони не бояться там рейдерських атак, що у них завтра, сьогодні можуть це все забрати. Права ці невідомо кому належать і невідомо як захищені. І відповідно можна на ці, використовуючи те, що права твої захищені, ти береш під свою власність кредит в банку. Ти можеш нею управляти дистанційно. А у нас в Україні, так як і в Бразилії, чи там, припустимо, в Перу тому ж, у нас ти можеш керувати своєю власністю тоді, коли там безпосередньо в тому місці знаходишся. От ти доки там є, земельну ділянку контролюєш, то доти от вона твоя. Ти можеш там відганяти сусідів, щось обробляти і пробувати щось робити. А вже якщо ти приходиш в банк і не маєш належним чином оформлених документів, то нічого тобі там отримати кредит чи якось залучити якісь інвестиції не вдасться. Так от, що він розповідає, цей Гернандо де Сото, він говорить, що тіньова економіка і колосальний нелегальний сектор, який існує в країнах третього світу, ну і на пострадянському просторі, це не є від того, що люди там схильні до того, що треба порушувати закон, не платити податків, а це наслідок того, що система реєстрації прав власності і система оподаткування цієї власності надто складна, то налаштована на те, щоб не дати людям нормально можливості зареєструвати свою власність і не захищає цієї власності. І це призводить до того, що людям все рівно треба якось жити, треба заробляти гроші, треба здійснювати різноманітну життєдіяльність і економічну, і господарську, і, так би мовити, здобувати ресурси для життя, ну і жити, зрештою, будувати якісь приміщення. І це призводить до того, що вони живуть поза межами закону, тому що вони не збираються там бідувати, дуже там страждати від того. І от він розповідає там буквально такі приклади
Єгипет перед революцією 2011 року, колосальний будівельний сектор, і будують єгиптяни будинки, будують, і третій поверх, чи там якісь вищі поверхи, не закінчують. От вважається, що це будівництво не завершене. В чому причина? Що це єгиптяни такі ідіоти, там не можуть нормально побудувати, не можуть завершити, не можуть спланувати ресурси? Ні. Виявляється, за єгипетським законодавством, що якщо будинок, даху на ньому нема, він не закінчений, він не оподатковується. Все, менші податки, все. Люди таким чином виходять. Це держава сама створила таку ситуацію. В Україні таких прикладів ми можемо знайти безліч. Це і ситуація з МАФами, які поборює Віталій Кличко, і ситуація з ФОПами, і з різноманітними схемами, за якими ми, українці, отримують заробітну плату в конвертах. І все це наслідок не того, що українці погані, що українці неправильна правосвідомість, а в тому, що в нас трошки, вибачте, дурнувате законодавство. Так от, треба не перевиховувати мораль українців, не надихати їх до того, що вони повинні стати чесними всі і прекрасними, а як каже Гернандо де Сото, спробувати підігнати законодавство до потреб людей, щоб їм було зручно ним користуватися, щоб власність їхня була захищена, і вони могли спокійно займатися господарською діяльністю. Питання в тому, що от я коли ще у 2005 році вперше прочитав цю книжку, то мені здавалося, що якось хотілося побачити і почути, що от українські ті реформатори, тоді та команда Віктора Андрійовича Ющенка, що вони от, може, щось таке будуть робити, там навіть з якихось уривків фраз того, що вони говорили, хотілося побачити те, про що писав де Сото. Ну, а зрештою прийшло до того, що нічого подібного там нема. Що навпаки, всі ці розмови про захист прав власності призводять тільки до того, що ситуація погіршується, що рейдерство у нас процвітає, що власність не захищена, а послуги юристів чи нотаріусів для того, щоб забезпечити право власності, щоб отримати принаймні документ, що ця власність твоя, стаються дорожчими і дорожчими, і для пересічного українця не завжди доступними. А окрім того, наша влада відрізняється тим, що постійно змінює правила. От Віталій Кличко прийшов, і в нього, він собі знайшов в Києві головну мету, проти чого боротися. Це мафи побороти. От поборов він там мафи, стала контрактова площа порожньою. Ну, воно, звісно, комусь, хто там не працював і насолоджується тільки естетичним виглядом контрактової площі, може, і стало легше. Але скільки місць робочих, скільки торгових точок цих закрилося, і чи наскільки це справедливо було нищити так цю людську власність, це ж все-таки якби не було праця, це вже питання, принаймні нинішньою адміністрацією, не розглядається. Ну, тим не менше, мафіці відродяться, це я вам гарантую, в тій чи іншій формі. Ну, і ця війна закінчиться тільки тоді, коли наша еліта, наші реформатори все-таки звернуться до рекомендацій Гернандо де Сото і зроблять законодавство зручним для українців. Всього вам доброго. Підписуйтесь на наш канал і нехай щастить.